Ми зараз почали формувати от те, що здатно змінити країну і змінити підходи, в тому числі до інвестора. От з чого ми розпочали? Перше, це звичайно державна фіскальна служба, це податківці. Скорочення у податковій службі на 30%, відповідно підняття заробітної платні. І в новому податковому кодексі України передбачається низка новацій. В першу чергу, це прозоре відшкодування податку на додану вартість, тому що збирати ми його вже тепер стали нормально. Це, до речі, ще одне велике досягнення. Раніше там вже цілі схеми були. В середньому там від 3 до 5 мільярдів розходились по кишеням. Через неймовірні схеми, які прикривались міліція, прокуратура, суди. Зараз ми ввели адміністративну, нову систему адміністрування ПДВ. От я сьогодні вранці так само подивився звіт. Плюс 3 мільярда гривень по ПДВ. Тобто уже фіктивного ПДВ нема. Так тепер зібрати, то ми його забрали, його тепер треба відшкодувати. Тому я поставив завдання Міністерству фінансів і ДФС максимально розрахуватися до кінця поточного року по відшкодуванню ПДВ. Але ручний режим залишається. Тому в податковому кодексі буде запроваджена нова модель відшкодування ПДВ. Всі заявки електронно реєструються, і всім в електронному форматі йде відшкодування. Друге – по митниці. Ну, на кінець-то ми провели 2 місяці перемовин з нашими різними західними партнерами, сформували умову тендеру і виставляємо на тендер можливість для західних компаній взяти в управління декілька українських митниць як пілотний проєкт. Третє – це загальна дерегуляція. Тобто, чим більше чиновників, чим більший так званий уряд, тим більше корупції і тим менше можливості для іноземного інвестора сюди прийти. Ну, хтось обов'язково ж буде щось просити, щось будуть доїти. Значить, ми скоротили протягом останніх 20 місяців вдвічі кількість різного роду контролюючих органів. Позабирали ліцензії, поскасовували сертифікати, спростили порядок реєстрації. На кінець-то, за 20 років, ми спромоглись увести реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності за 24 години. Не за 24 місяці, а за 24 години. Третє. Це, звичайно, Україну треба правильно презентувати на зовнішньому ринку. От ми зробили першу інвестиційну конференцію в Сполучених Штатах Америки у Вашингтоні. Друга інвестиційна конференція, ми її проводили разом з канцлером Меркель. Далі буде Брюссель, Лондон, Китай. Тобто ми їздимо і презентуємо Україну, яка вона. Четверте – це, звичайно, російська військова агресія. І багато інвесторів, вони чудово усвідомлюють про те, що в Україні є корумпована суддівська система. Ну, це правда. І, до речі, без проведення радикальної, я підкреслюю, радикальної судової реформи. Для мене радикальна судова реформа – це заміна всіх 9 тисяч українських суддів. Будь ласка, чинні судді можуть взяти участь в цьому конкурсі, так само, як і Національна поліція. Але ця система повинна отримати нових людей і нову якість. Тому зараз для західних інвесторів, ті ризики, які є базовими, це суддівство, відсутність захисту власності, рейдерство, правова система. Вони є, вони дещо зменшені, є певні плюси, є певні мінуси в реформах на цьому шляху, але їх зараз в основі своїй, звичайно, турбує ще один елемент. Безпека своїх активів через російську військову агресію. І тому частина податкової реформи, дерегуляція, зменшення функцій держави, інвестиційні конференції і реальна радикальна реформа правової системи – це те, що дасть можливість залучити інвестора. І що ще важливо для інвестора? Без чіткого критерію, ким є оцінка реформ Міжнародним валютним фондом і Великою сімкою. Нам ніхто не повірить. Дуже, дуже складно авторитет заробляється. От ми зараз, як не дивно, ми в світі заробили авторитет країни, яка вперше за 20 років сказала і зробила. От те, що ми пообіцяли в реформі фінансів, соціального сектору, пенсійного забезпечення, енергетичного ринку, газу, ми все зробили. Тому треба спокійно позбавитись будь-яких емоцій, зібратись силами і вперед для проведення реформи залучення інвестицій.